Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. В сьогоднішньому відео хочу вам нагадати про нові зміни, які вже скоро вступлять в силу закону Lex Ukraine 5, який підписав президент Чехії Петро Павел ще наприкінці березня. Тож, цей документ містить дуже важливі зміни для українських біженців в Чехії. Тож, ми сьогодні з вами ще раз проговоримо ці зміни, які вже вступлять в силу з липня 2023 року. Тож, основний пункт, який буде стосуватися біженців, це гуманітарний посівник, іншими словами, це гуманітарна давка. На сьогоднішній день гуманітарна давка складає 5 тисяч крон щомісяця протягом перших 6 місяців. Потім його розмір зменшується до прожиткового мінімуму, який на даний момент дорівнює 4 тисячам 860 кронам. Для дорослого та до 3490 крон для утриманця до 18 років, тобто для дітей. Право на допомогу мають лише ті українці, яких не забезпечили безкоштовним проживанням, багаторазовим харчуванням та основними гігієнічними засобами. Причому автоматично проводиться лише перша виплата. Решту потрібно обґрунтовувати, тобто надавати центру зайнятості докази важкого фінансового стану. Це значить відсутності роботи, інвалідності тощо. Що ж станеться з 1 липня 2023 року? До речі, це я ще розповідав в лютому 2023 року про ці зміни, про цей закон, тож можете його передивитися. Тож з 1 липня 2023 року відбудуться наступні зміни в цих давках. Допомогу прив'яжуть до прожиткового мінімуму вже з першої виплати, тобто замість 5 тисяч крон. Доросла людина буде отримувати максимум 4 860 крон. Якщо через 150 днів з моменту набуття статусу тимчасового захисту біженець не знайде роботу без поважної причини, наприклад, там виховання дитини, пенсійний вік, навчання, інвалідність і інші випадки, то розмір виплати буде зменшено до так званого екзистенційного мінімуму. Це мінімум на існування. На сьогоднішній день його розмір в Чехії становить 3130 крон для дорослої людини. Тобто, ще раз, перші 6 місяців ви отримуєте 4860 крон. Потім, якщо ви не знайшли роботу і не гарантували те, що ви не можете отримувати ці 4860 крон, то будете отримувати 3130 крон на місяць. Для чого це зроблено? Цей пункт зробили для того, щоб мотивувати біженців шукати роботу та активніше інтегруватися до чеського суспільства. Далі, щодо інвалідів. Інваліди будуть отримувати трошки більше грошей. Величина цієї давки буде становити 1,5 розміру від прожиткового мінімуму, тобто 7 290 крон для дорослого та 5 235 крон для дитини. Для оформлення підвищеної допомоги визнаватимуться видані Україною свідоцтва про інвалідність. Далі, для дітей віком від 6 до 10 років величина гуманітарної допомоги становитиме 1,2 розміру прожиткового мінімуму. Це 4188 крон. З 1 липня 2023 року перша виплата перестане бути автоматичною. Право на отримання допомоги та її величина визначатиметься індивідуально та залежатиме від розміру доходів та майнового становища заявника на території Чехії. Далі, для визначення розміру допомоги буде використовуватися наступне рівняння: величина виплати, що запитується, плюс витрати на житло, мінус дохід заявника. Якщо в результаті щось залишиться, то біженець зможе отримати лише цей залишок. Якщо ж результат буде негативним або дорівнює нулю, то допомога не належить зовсім. Якщо результат буде більше нуля, але менше 50 крон, то розмір допомоги становитиме 50 крон. Іншими словами, гуманітарна допомога призначена насамперед для біженців без доходу, заощаджень та майна, що опинилися у тяжкому фінансовому становищі. Так, ідемо далі. Заяву на першу виплату гуманітарної допомоги біженець зможе подати як в електронному вигляді, так і письмово. На другу та наступні виплати лише в електронному виді. Допомога не буде надана, якщо вказана в анкеті адреса постійного проживання не збігається з адресою в реєстрі мешканців. Тобто, якщо ви зареєструвалися за одним житлом, то ви там повинні і проживати. Це важливо.
Наступний пункт – посівник для солідарного домогосподарства. Що це значить? Це пункт для тих людей, які надають житло біженцям. З липня суттєво зміниться також порядок виплати солідарної допомоги тим, хто безплатно надає житло українським біженцям. Допомога більше не виплачуватиметься власникам житла, його почнуть отримувати самі біженці. Для цього вони мають укласти з власником договір оренди та оплачувати проживання згідно з прописаними там умовами. Щоб біженець міг отримати максимальний розмір солідарної допомоги, власник житла має до 1 липня зареєструвати свій об'єкт нерухомості у спеціальному реєстрі Мінпраці. Це потрібно, щоб уникнути шахрайських схем, а також, щоб влада мала чітке уявлення про те, скільки біженців і в яких умовах проживає. На зараз в Чехії максимальний розмір допомоги становить 3000 крон на місяць на кожного біженця, що проживає в домогосподарстві, але не більше 9000 крон, якщо власник проживає разом з біженцями. І не більше 15000 крон, якщо біженці розміщуються в окремому житлі. Але найближчим часом уряд перегляне це правило і розмір допомоги буде залежати від так званих врахованих витрат на проживання. Ну і за підрахунками Мінпраці, у лютому солідарною допомогою скористалося понад 23 тисячі домогосподарств. Так, ідемо далі. Безкоштовне екстрене житло. Цього пункту також торкнуться зміни. Термін надання державою безкоштовного екстреного житла біженцям буде скорочено до 150 днів з моменту набуття статусу тимчасового захисту. Тобто для тих людей, які приїдуть сюди в Чехію і отримають візу тимчасового захисту, буде лише 150 днів на безкоштовне житло. Виняток зроблять для пенсіонерів віком від 65 років, інвалідів, людей, які піклуються про них, вагітних жінок, батьків з дітьми до 6 років, студентів та молоді до 18 років. Якщо біженець, якому було надано безкоштовне житло без поважної причини, перестане його використовувати протягом 10 днів поспіль, наприклад, захоче поїхати в Україну чи ще кудись, то він втратить право на подальше проживання в об'єкті. Сьогодні у наданому державою екстреному безоплатному житлі проживає близько 78 тисяч осіб. Тож, друзі, це основні пункти, про які хотів вам нагадати. Стосуються вони, звичайно, всіх біженців, які знаходяться зараз в Чехії. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. Не забувайте підтримати це та інші наші відео своїми вподобайками та поділіться своєю думкою в коментарях. У мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу. До побачення.